Пройшло майже два роки. Росія все ще контролює п'яту частину території України. Десятки тисяч загиблих. Підтримка в світі падає. Не знаю, як в США, а в Україні ця обкладинка американського журналу Time вже другий день найбільш обговорювана тема. «Одинока боротьба Володимира Зеленського» написано на ній. В цьому номері Time розповідає про холодний прийом Зеленського у Сполучених Штатах, втому від війни і деякі пов'язані з корупцією скандали в українській владі. Між цією обкладинкою Time і цією, де президент і народ України названі персоною року, різниця 10 місяців. Перша надихала надією, друга тхне безнадією. Автору обох один. Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні останній день жовтня, вівторок. Думаю, попри неоднозначність і певну депресивність цього тексту у Time, його варто послухати, тому що розчарування теж має позитивний бік. Воно позбавляє ілюзій. Ми маємо шанс на перемогу з вірою в неї, винахідливістю і впертістю продовжувати боротись. Та без ілюзій, яких цей текст і позбавляє. Тому трохи скорочено, я його прочитаю сьогодні, але спершу хочу зробити одне оголошення. Вчора, нарешті, хлопці, які роблять саме це, вперто працюють на перемогу на Запорізькому напрямку, попри статті в усіх журналах світу, прислали нам фото бомбера, на який ми їм з вами збирали кошти кілька тижнів тому. Ось хлопці, ось дрон. Їхні дякую вам, ви бачите майже кожного дня в зведеннях Генштабу і сьогодні також бачили. Ось тут десь їхні трофеї, сьогодні в зведеннях особливо багато знищеної ворожої техніки, а втрати росіян досягли рекордних 300 тисяч. Але баби, на жаль, ще ражають, і нам доведеться з цим ще вперто поборотись. Їм на фронті, решті в тилу. Я вам теж дякую за небайдужість. Батареї для мавіків, на які ми збирали їм на зиму минулого тижня, теж мають незабаром прийти. Покажу. Тепер про одиноку боротьбу. Але спершу кілька ремарок про автора і контекст статті. Ще раз, автор тексту, який багатьох вразив, багатьох обурив, це та сама людина, яка минулого року після поїздки у звільнений Херсон, куди його брав особисто Зеленський, написав в тому самому виданні Time в підсумковому випуску року піднесений текст про боротьбу України і виніс на обкладинку президента і народ України з заголовком «Персона року» – Володимир Зеленський, дух України. Той текст був про Зеленського як успішного лідера воюючої країни, боротьбою якої зі злом захоплюється світ. Журналіст проводив паралелі з Черчиллем і писав, що бачення президента України виходить далеко за межі звільнення територій. Ця війна має стати останньою спробою Росії підкорити Україну, писав він тоді. Текст, який вийшов зараз, про те, з якими викликами Україна стикається зараз, наприкінці другого року вторгнення і на порозі другої зими, на тлі втоми від війни у світі, важкої ситуації на фронті та корупційних скандалів в Україні, які загрожують підірвати довіру західних партнерів. Написаний цей текст так само на основі інтерв'ю журналіста з самим президентом після повернення з Вашингтону та його оточенням, яке в цьому тексті в розмові з американським журналістом насипало таких дивних відвертостей, що декого з них звільнила б я сама. Кілька слів про журналіста Саймона Шустера. Минулого року одне з найбільших книжкових видань HarperCollins оголосило, що в 23-му році, тобто в цьому, опублікує книгу Шустера про Зеленського та війну в Україні. Шустер народився в Москві, дитиною переїхав у Штати, вже дорослим повернувся в Москву і працював там кореспондентом. Зараз живе в Нью-Йорку, але багато часу проводить у Києві. Це було, як мінімум, третє інтерв'ю із Зеленським і спілкування з його оточенням на Банковій. В січні 21-го в тому ж таки Time вийшла стаття Шустера, яка викликала скандал і в Україні, і в США. В ній Шустер в негативному для України світлі розповідав про Азов, як про радикальне бойове угрупування, яке рекрутить нацистів з усього світу. Зокрема, Шустер розповідав історію норвежця, який опинився в лавах Азова і нібито був доказом того, про що йшлось в статті. Вчора журналістка Дарія Гірна ще раз розповіла в Твіттер, що подані Шустером факти були перекручені. Це я розповідала для контексту і для розуміння того, що текст, який я буду читати далі, це суб'єктивне сприйняття журналістам того, що відбувається в Україні і в США. Але ця стаття, по-перше, вийшла в одному з ключових видань США, де зараз ухвалюється, точніше не ухвалюється все ще, фінансування для України. Її прочитають мільйони американців. А по-друге, це журналіст, з яким регулярно спілкуються президент і його команда, який має доступ на Банкову. І що має говорити про те, що йому і його подачі матеріалу там довіряють. І по-третє, люди з Офісу президента Off Records говорили йому речі, які, припускаю, здивують багатьох з вас.
Хоча сьогодні радник голови Офісу президента і речник Банкової Михайло Подоляк вже коментував зранку цю статтю, сказавши, що це суб'єктивна оцінка журналіста, і він не розуміє, що таке анонімні джерела. Це всі ремарки, які я хотіла зробити для розуміння контексту, ким і в яких обставинах цей текст був написаний. Тепер, власне, текст. Зовсім трохи скорочено. Не забудьте, до речі, підписатись на її питання і десь тут поставити вподобайку. Нам ще рости і рости, і лупати разом. Текст починається коротким описом того, як всередині вересня Зеленський прибув до Штатів на тлі виснаження війною всередині України і втоми від неї у Штатах. У США громадська підтримка допомоги Україні знижувалась вже кілька місяців, і візит Зеленського не зміг її оживити. За даними опитування агентства Reuters, проведеного незабаром після візиту Зеленського, близько 41% американців хочуть, щоб Конгрес поставив Києву більше зброї. Порівняно з 65% у червні, на початку українського контрнаступу. Наступ іде болісними темпами і супроводжується величезними втратами, через що Зеленському ще важче переконувати партнерів, що перемога близька. Після початку війни в Ізраїлі серйозною проблемою стало саме збереження уваги світової громадськості до України. Time вирушив за президентом України та його командою в Київ після візиту до Вашингтона, сподіваючись зрозуміти, як вони відреагують на отримані сигнали, особливо на наполегливі заклики до Зеленського боротися з корупцією у власному уряді та на згасання ентузіазму до війни, який не видно кінця. У свій перший день в Києві я запитав представника оточення президента, каже Шустер, як президент почувається. Ні секунди не вагаючись, він відповів: злиться. Його звичний блиск оптимізму, почуття гумору, вміння розбурхати нараду в командному центрі жартом – нічого з цього на другий рік повномасштабної війни не залишилось. Зараз він приходить, отримає інформацію, віддає накази і йде, сказав один із давніх членів його команди. Інший розповів, що Зеленський насамперед відчуває, ніби західні союзники його зрадили. Вони не дали йому засобів для перемоги у війні, лише для виживання. Але його переконання не змінилось. Попри нещодавні невдачі на полі бою, він не має наміру здаватися або просити про мир. Навпаки, його віра в остаточну перемогу України над Росією загартувалась до такої міри, що турбує деяких його радників, стала непохитною і межує з месіанством. Судячи з останніх опитувань, більшість українців відкидають такий крок, особливо якщо він означатиме втрату будь-яких окупованих територій. Зеленський так само категорично проти навіть тимчасового перемир'я. Для нас це означає, що ми залишимо цю криваву рану майбутнім поколінням. Можливо, це заспокоїть деяких людей у нашій країні та за її межами, принаймні тих, хто хоче зам'яти справу за всяку ціну. Але для мене це проблема, тому що ми залишаємось цією вибухівкою. Ми тільки відкладаємо детонацію, сказав мені президент, пише Шустер. Зараз він має намір виграти війну на українських умовах і змінює тактику, щоб цього домогтись. Усвідомлюючи, що потік західної зброї може з часом вичерпатись, Україна нарощує виробництво безпілотників і ракет, які використовують для атак на російські логістичні маршрути, командні центри і склади боєприпасів далеко за лінією фронту. Росія відповідає на це новими бомбардуваннями мирного населення і новими ракетними ударами по інфраструктурі, яка потрібна Україні, щоб забезпечити тепло і світло в будинках взимку. Під час попереднього візиту Зеленського наприкінці 2022 року у Вашингтоні приймали його як героя. Виступаючи на спільному засіданні Конгресу того вечора, Зеленський оголосив, що Україна перемогла Росію у боротьбі за уми світу. Я слухав його промову з балкона і нарахував 13 разів, коли Зеленському аплодували стоячи, після чого кинув рахувати. Один сенатор сказав мені, що за 3 десятиліття роботи на капіталістському пагорбі не пам'ятає жодного випадку, коли іноземний лідер отримував би такий захоплений прийом. Цього разу атмосфера змінилась. Допомога Україні стала каменем спотикання в суперечках за федеральний бюджет США. Один із зовнішньополітичних радників Зеленського у вересні закликав його відмовитись від поїздки, попереджаючи, що атмосфера занадто несприятлива. Лідери Конгресу не дозволили Зеленському виступити з публічним зверненням на капіталістському пагорбі. Його помічники намагалися організувати його особистий виступ на Fox News та інтерв'ю з Опрою Вінфрі. Ні те, ні інше не вдалося.
Натомість уранці 21 вересня Зеленський зустрівся з тодішнім спікером Палати представників Кевіном Маккарті, а потім вирушив у стару залу Сенату, де законодавці влаштували йому допит за зачиненими дверима. Більшість традиційних критиків Зеленського на засіданні сиділи мовчки. Демократи, зі свого боку, хотіли зрозуміти, в якому напрямку рухається війна і як сильно Україна потребує підтримки Сполучених Штатів. Вони прямо запитали мене, що буде, якщо ми не передамо вам допомогу, згадує Зеленський. А буде те, що ми програємо. Виступ Зеленського справив глибоке враження на деяких присутніх законодавців. Ангус Кінг, незалежний сенатор від штату Мен, згадав, як український лідер сказав своїм слухачам: «Ви віддаєте гроші, ми віддаємо свої життя». Але цього виявилось недостатньо. За 10 днів Конгрес ухвалив законопроект, щоб тимчасово запобігти шатдауну. Допомоги для України в ньому не було. Коли Зеленський повернувся в Київ, уже настали осінні холоди, і його помічники намагалися швидше підготуватися до другої зими повномасштабного вторгнення. Російські атаки на українську інфраструктуру призвели до пошкодження електростанцій і частин електромережі, через що вона потенційно не зможе задовольнити різкі стрибки попиту під час зниження температури. Три високопоставлені чиновники, відповідальні за розв'язання цієї проблеми, сказали мені, що цієї зими відключення найімовірніше будуть серйознішими, а реакція населення України не буде такою поблажливою. Морози також ускладнять просування військ, заморозивши лінію фронту щонайменше до весни. Але Зеленський відмовився з цим миритись. Його радники попередили мене, що до настання зими слід очікувати масштабних змін у військовій стратегії та серйозних перестановок у команді президента. За їхніми словами, доведеться звільнити щонайменше одного міністра, а також генерала, який відповідає за контрнаступ, щоб забезпечити відповідальність за повільне просування України на фронті. «Ми не просуваємось вперед», сказав один із близьких помічників Зеленського. За його словами, деякі фронтові командири стали відмовлятися виконувати накази про наступ, навіть якщо вони надходили безпосередньо з Офісу Президента. «Вони хочуть просто сидіти в окопах і тримати оборону, але так війну не виграти», – сказав він. Коли я згадав про ці заяви в розмові з одним із високопоставлених офіцерів, він сказав, що деякі командири практично не мають вибору і не можуть не підкорятися наказам згори. За його словами, на початку жовтня політичне керівництво в Києві зажадало провести операцію з повернення міста Горлівки – стратегічного форпосту на сході України, який росіяни утримують і запекло захищають вже майже 10 років. У відповідь пролунало запитання: чим? У них немає ні людей, ні зброї. Де зброя? Де артилерія? Де новобранці? Сказав офіцер. У деяких родах військ нестача особового складу стала навіть гострішою за дефіцит озброєнь і боєприпасів. Один із близьких помічників Зеленського сказав мені, що навіть якщо США та їхні союзники передадуть Україні всю обіцяну зброю, у нас немає людей, які будуть її використовувати. Від самого початку вторгнення Україна відмовляється публікувати офіційні дані про кількість загиблих і поранених, але за американськими та європейськими оцінками кількість загиблих давно перевищила 100 тисяч осіб з кожного боку. Війна так підірвала лави ЗСУ, що військкомати змушені призивати більш дорослих людей, а середній вік солдата в Україні зараз становить 43 роки. Це вже дорослі чоловіки, які без цього мають проблеми зі здоров'ям. Це Україна, не Скандинавія, сказав близький помічник Зеленського. У міру активізації призовної кампанії по всій країні в соціальних мережах почали ширитись історії про те, як співробітники територіальних центрів комплектування знімають людей з потягів і автобусів і відправляють на фронт. Іноді ті, хто має гроші, хабарями купують собі звільнення від служби, найчастіше за медичними показаннями. До кінця літа такі факти корупції в системі ТЦК стали настільки поширеними, що 11 серпня Зеленський звільнив начальників військкоматів в усіх областях країни. Рішення мало продемонструвати його прихильність боротьбі з корупцією. Однак, за словами високопоставленого військового, такий крок вийшов боком. Без керівництва призов практично зупинився. А звільнених чиновників виявилось важко замінити, почасти тому, що репутація військкоматів була заплямована. «Кому потрібна така робота?» – запитує офіцер. Це все одно, що повісити на спину собі табличку з написом «Корупція». За останні місяці проблема корупції загострила стосунки Зеленського з багатьма його союзниками. Перед його візитом у Вашингтон Білий Дім підготував список антикорупційних реформ, які мала провести Україна. Один із помічників, який відвідував із Зеленським Сполучені Штати, розповів мені, що пропозиції стосувались верхівки ієрархії держави.
Це були не пропозиції, сказав інший радник президента. Це були умови. Зеленський вжив низку кардинальних заходів, щоб розсіяти побоювання США. На початку вересня він звільнив міністра оборони Олексія Резнікова, члена свого найближчого оточення, який потрапив під пильну увагу у зв'язку із корупцією в його міністерстві. Два радники президента сказали мені, що особисто він не був причетний до корупції. Але він не зміг забезпечити порядок у своєму міністерстві, сказав один із них, вказуючи на завищені ціни, за якими Міністерство оборони оплачувало такі товари, як зимові куртки для солдатів і яйця. У міру поширення новин про ці скандали президент дав своїм співробітникам сувору вказівку не давати жодного приводу звинувачувати їх у збагаченні. Нічого не купуйте, не беріть жодних відпусток, сидіть за столом і мовчки працюйте, описав ці вказівки один зі співробітників. На тлі тиску на Україну через корупцію я, можливо, наївно вважав, що чиновники двічі подумають, перш ніж брати хабарі або привласнювати державні кошти. Але коли на початку жовтня я сказав про це одному із провідних радників президента, він попросив мене вимкнути диктофон, щоб говорити вільніше. «Саймоне, ви помиляєтесь, люди крадуть як востаннє», – сказав він. Чиновників не налякало навіть звільнення міністра оборони, додав він, оскільки чистки у відомстві затягнулись. Ще в лютому у Зеленського попередили, що в міністерстві процвітає корупція. Але він зволікав більш ніж півроку, багаторазово даючи союзникам шанс розв'язати проблеми за зачиненими дверима або відбутись поясненнями. На той час, як він перед своїм візитом у США почав діяти, було вже запізно, сказав інший високопоставлений радник президента. Західні союзники України вже знали про скандал. Солдати на фронті почали відпускати непристойні жарти про яйця Резнікова – нову метафору корупції. Репутаційної шкоди вже було завдано, сказав радник. Зеленський у відповідь на моє запитання про цю проблему визнав її серйозність і те, що вона загрожує моральному духу України та її відносинам із партнерами. Він запевнив мене, що боротьба з корупцією серед його пріоритетів. Він також висловив думку, що деякі іноземні союзники зацікавлені роздмухувати проблему, оскільки це дає їм привід припинити фінансову підтримку. Неправильно, щоб вони прикривались свою нездатність допомогти Україні, кидаючись цими звинуваченнями, сказав президент. Але деякі з цих звинувачень важко заперечувати. У серпні розслідувачі українського видання «Бігус.Інфо» опублікували викривальну статтю про головного радника Зеленського з питань економічної та енергетичної політики Ростислава Шурму. З неї стало відомо, що у Шурми, колишнього керівника в енергетичній галузі, є брат. Співвласник двох компаній, які займаються сонячною енергетикою і мають електростанції на півдні України. Навіть після того, як росіяни окупували цю частину країни, відрізавши її від української енергосистеми, компанії далі отримували державні виплати за виробництво електроенергії. Незалежне антикорупційне бюро НАБУ після публікації відкрило кримінальну справу щодо Шурми та його брата, що стосується розкрадань. Однак Зеленський не усунув свого радника з посади. Натомість, наприкінці вересня Шурма увійшов до складу делегації президента у Вашингтоні. І я бачив, як він обмінювався рукостисканнями з високопоставленими законодавцями та чиновниками з адміністрації Джозефа Байдена. Незабаром після повернення Шурми в Київ я прийшов до нього в кабінет на другому поверсі офісу президента. Сидячи зі мною у своєму кабінеті, Шурма сказав, що звинувачення на його адресу є частиною політичної атаки, оплаченої одним із внутрішніх ворогів Зеленського. «Вкинули шматок лайна», – сказав він, чистячи перед своєю білою накрахмаленою сорочки. «А тепер ми змушені пояснювати, що чисті». Здавалось, його не турбує, що його брат – великий гравець в галузі, яку курує Шурма. Навпаки, він майже півгодини намагався переконати мене в тому, що після війни на відновлюванні джерела енергії чекає золота лихоманка. Можливо, припустив я, на тлі всіх побоювань через корупцію в Україні Шурмі, який перебуває під слідством у справі про розкрадання, варто було б піти у відставку або принаймні пересидіти поїздку Зеленського у Вашингтон вдома? У відповідь Шурма знизав плечима. Якщо ми так вчинимо, завтра під прицілом опиняться всі члени команди, сказав він. Політика повернулась, і в цьому вся проблема.
З перших днів російського вторгнення пріоритетом Зеленського і, можливо, його головним внеском в оборону країни було привернення уваги до України та згуртування демократичної світової спільноти навколо її боротьби. З початком війни в Ізраїлі обидва ці завдання значно ускладнились. Увага союзників України у США та Європі, а також світових ЗМІ швидко перемкнулась на сектор Гази. Це логічно, сказав мені Зеленський. Звичайно, ми програємо від подій на Близькому Сході. Там гинуть люди і потрібна допомога всього світу, щоб врятувати життя, врятувати людство. За кілька днів президент Байден спробував вийти з глухого кута, свідком якого Зеленський став на капіталістському пагорбі. Замість того, щоб запропонувати Конгресу для голосування ще один окремий пакет допомоги Україні, Байден об'єднав його з іншими пріоритетами, зокрема з підтримкою Ізраїлю та охороною кордону Сполучених Штатів і Мексики. Загальна сума пакета – 105 мільярдів доларів, з яких 61 мільярд доларів призначаються Україні. Це розумна інвестиція, яка приноситиме дивіденди американській безпеці протягом багатьох поколінь, сказав Байден. Але це також було визнанням того, що сама по собі допомога Україні вже не має великих шансів у Вашингтоні. Коли я запитав про це Зеленського, він визнав, що у Байдена, схоже, зв'язані руки через опозицію республіканської партії. За його словами, Білий Дім досі прихильний ідеї надання допомоги Україні, але аргументи про спільні цінності вже не мають великого впливу на американських політиків та їхніх виборців. Політика така, вони зважують власні інтереси, сказав мені зі втомленою посмішкою президент. На початку російського вторгнення місія Зеленського полягала в тому, щоб зберегти солідарність людства. Зараз його завдання ускладнилось. У своїх закордонних поїздках і президентських телефонних розмовах він має переконати світових лідерів в тому, що допомога Україні відповідає їхнім національним інтересам, що вона, за висловом Байдена, принесе дивіденди. Досягти цього стає дедалі важче, в міру наростання глобальних криз. Однак, опинившись перед вибором заморозити війну або програти її, Зеленський не бачить іншого виходу, окрім як продовжувати боротьбу взимку і далі. Я не думаю, що Україна може дозволити собі втомитись від війни. Навіть якщо хтось відчуває втому, багато хто з нас цього не визнає, сказав він. Найменше за всіх – президент. Крапка. Ось такий вийшов текст в тиждень, коли в Сполучених Штатах вирішується доля пакету «Допомоги нам». Так, це суб'єктивне враження журналіста, суб'єктивна журналістика, якого часом у нас викликала гнів, а часом захоплення. Але все разом це, мабуть, дещо драматизоване відображення реальних проблем, з якими ми стикаємось зараз наприкінці другого року вторгнення. І вони були очікувані і з огляду на втому, і з огляду на політику на Заході, і з огляду на те, як ми самі тут бурхливо боролись з корупцією, реагували на скандали і реформувались. І всі проблеми, з якими ми стикаємось сьогодні, це наслідок. На деякі речі впродовж цих 20 місяців ми не могли вплинути, а на деякі цілком могли і не робили цього. Якщо впливати на ситуацію на фронті, наші можливості обмежені темпами і обсягами постачання зброї, і ці наші претензії до партнерів справедливі, то наші можливості боротись з корупцією і впроваджувати реформи обмежувались лише політичною волею і політичними тьорками. І тут претензії висувати нікому, тільки собі. В тому числі за те, що це, ймовірно, таки стало однією з підстав і причин того, як і якими темпами змінювалась наша підтримка в світі. І які підстави ми самі дали партнерам в нас сумніватись, розчаровуватись і спекулювати у власних політичних цілях. Але я ще раз повторю те, з чого почала. Розчарування позбавляє ілюзій. Тому нехай цей текст на обкладинці американського Time, який прочитають виборці і політики у США, які прочитали тут в Україні, не в депресію усіх занурює. Хай він позбавить ілюзій усіх. І Банкову, яка має змінити своє ставлення до проблеми їх вирішення, до реформ, до корупції. І нехай він позбавить ілюзій суспільству, велика частина якого таки їх має. І щодо війни, і щодо стану речей в країні, і щодо політики і політиків, і щодо корупції. Цей холодний душ має стати чарівним пенделем для всіх. Якщо ми хочемо перемогти, а ми хочемо. Але це ще не все на сьогодні. Далі я хочу розказати вам про ще один пендель і червоний прапорець, і потенційну наступну скандальну публікацію в американських ЗМІ, якщо ми зараз не зробимо щось швидко і екстраординарно. Віталій Шабунін далі про те, як найближчим часом закриють 30 найгучніших справ зі справою Коломойського включно, якщо розчарована і розлючена партія влади щось не зробить негайно. Підписатись не забудьте на «Є питання». Віталій Шабунін, Центр протидії корупції. Далі тут.
Вітаю тебе, Віталія. Вчора усіх збентежила, обурила і роздратувала стаття в Time, де вони описали так, як вони побачили ситуацію в Україні. Ти на це відреагував тим, що написав, що скоро усіх обурить, особливо західні медіа, історія про те, як в Україні закриють топ-30 найгучніших корупційних справ, не знаю, за останні, мабуть, 10 років. Я хочу, по-перше, щоб ти розказав, що це за справи, які можуть бути закриті через ті самі правки Лозового. Якщо можна, давайте до тої статті в Time повернемось. Ну, вона, правда, важлива. Там є роздуми автора, дискусійні твердження його джерел з офісу президента. І все це не було би проблемою, якби не тверді звинувачення, які є фактом. Наприклад, фактом є те, що після скандалу з корупційними закупівлями їжі, пам'ятаєте лютневого про яйця за 17? Міністра оборони Резнікова було звільнено через півроку. Не в момент скандалу, не коли він пронісся всіма медіа світу, а через півроку. Тобто півроку міністра оборони відмазували. І насправді проблемою було для західного світу навіть не так той корупційний скандал, як неадекватна реакція на цей скандал з боку влади. Бо якби Резнікова не захищали півроку, а звільнили тоді, то і проблеми насправді не було би. Нормально, коли в системі, в державному управлінні, в великій країні під час війни виникають корупційні скандали. Це нормально. Нормальною була би реакція звільнити відповідального. І це зняло би всі питання. Натомість півроку цього міністра оборони відмазували. І звільнили лише за підсумками інших корупційних скандалів. Куртки і штани поганої якості. 33 мільярди розсроченої дебюторки, такої, яка була заплачена, 33 мільярди. А поставок зброї, боєприпасів ми так і не отримали. Оце проблема. Проблема, коли в таких статтях журналісти глобальних медіа мають тверді звинувачення, які посилюють все інше набагато більш дискусійне ними сказано. І в мене ще одна історія. Проблема навіть не тільки в тому, що влада відмазувала Резнікова ці півроку, а в тому, що довший час частина суспільства, вірніше, лідерів суспільної думки, так званих, розповідали, що все нормально. Так от, якщо ви зустрічали в своїй стрічці людей, які захищали Резнікова, а зараз вони критикують цю статтю, ну так покажіть цим людям їхній захист Резнікова. Вони співвідповідальні за ці звинувачення в західних медіа, бо вони допомогли тоді владі Резнікова врятувати. Якщо хтось думає, що західні політичні еліти не знають про корупцію в Україну, друзі, ви щиро помиляєтеся, правда. В інституціях в США і Британії, в їх посольствах тут працюють суперкомпетентні люди, які знають про корупцію в оборонці більше, ніж знали ми з вами. Ну, просто ми з ними постійно працюємо. В них, щоб просто ви розуміли, у американців і у бритів транзакції банківські отак відкриті в комп'ютерах. Ну, то їхня система моніторингу банківських транзакцій дозволяє їм все одразу бачити. Люба збройна угода, чи то на білому, чи тим більш на сірому ринку, відбувається під прям лупою їхніх спецслужб. І це нормально, це їхня робота. Тому якщо хтось думає, що це українські журналісти щось нове розказали західним елітам про корупцію в Україні, ну це смішно, друзі. І ще часто говорять, знаєте, як захисники Резнікових різного типу. От якби журналісти не написали публічно про цей скандал, ну, то би всі би робили вигляд, що нічого не трапилось би і не було би пред'яв. Це або бажання прикрити п'яту точку корупціонера, або повна некомпетентність. Ніколи
Ніколи-ніколи не політичні, не державні інституції західного світу не погодяться з тим, що гроші їх таких податків розкрадаються. Безвідносно того, сказано про це публічно чи не сказано. Більше того, наприклад, та історія з харчами, ми знали кількох журналістів з кількох західних медіа, які теж копали цю тему і мали документи. Неможливо сховати корупцію в Україні. І вона про неї розкажуть або українські медіа, або за кілька тижнів пізніше західні медіа. Не проблема з журналістів, які розповідають про корупційні скандали. Проблема в неадекватній реакції або у відсутності такої з боку влади. Ті самі яйця по 17. Президент за кілька тижнів мав статтю до її публікації з одним проханням. Рішіть цю проблему, щоб ми не виходили в медіа. Ось докази, ось угоди, ось очевидні яйця холєра по 17. Що ще треба? Журналісти, ми розуміли, що скандал може мати негативні наслідки, тому просили, влада, рішіть проблему, щоб не треба було публічно виходити. Влада проблему не вирішила. Це їхня відповідальність. Не журналістів, не експертів, влади. Я маленьку ремарку зроблю. Мене в цій статті, знаєш, що вразило, можна сказати, що в самому офісі президента, там зі функціонерами якого спілкувався Саймон Шустер, люди самі йому казали, що про Резнікова, що типу його звільнили через півроку, але було вже надто пізно. Треба було звільняти одразу після скандалу, не чекати півроку. Це раз. А друге, в якомусь місці там каже хтось з радників чи хто з офісу президента, що типу він визнає, що корупція шалена і крадуть, типу, як востаннє. Це просто шокує. Це сказано в офісі президента, іноземному журналісту. Давай про першу частину. Це був наш ЦПК ключовий меседж в тому скандалі. Немає варіантів для влади не звільнити Резнікова. Ви це все одно змушені будете зробити. Бо якщо при ньому або він краде 8 мільярдів гривень, 8 мільярдів на 5 харчових тендерах, то він точно далі буде красти, бо при ньому далі буде красти ще більше. Що і відбулося. Ми тоді сказали офісу, звільніть його зараз, що ж ви робите? У вас єдиний спосіб погасити скандал, звільнити його. Ми все знаємо самі, ми круті міжнародники, розберемося. Розібрались, холера? Розібрались. Але, ну, правда, більше питання навіть не до політики і до влади, ну, все з ними вже зрозуміло. Ну, то їхній модус операнди понятний, своїх захищають до кінця. На Татарова зараз подивіться, це буде ще одна історія. Мене в шоку вігнала частина реально людей, які правда захищали Резнікова, які до сих пір його захищають, які предивляють, що ось якби ви тоді не написали про скандал, не було б і проблем. Та ви не тільки компетенції не маєте, ви ще гідності не маєте. От правда. Ну, от як таке можна говорити? Чорт обкрадав армію на 5 тендерах на 8 мільярдів. І це не ми навіть порахували. Це порахувала Рахункова палата. Найближчим часом буде їх публічний звіт про це. 8 мільярдів на 5 тендерах. На 5 тендерах. Ну, тобто, а те, що якийсь тупорилий, пробачте, радник в ОП таке ляпнув журналісту, ну, якби, він що, не розумів, що це піде статтю? Бо якщо не розумів, то його некомпетентність вражає. Некомпетентність людини, яка таке ляпає язиком і думає, що воно не піде в статтю. Ну, якщо офіс має розібратися, хто це ляпнув, от правда, розібратися. Це не так важко зробити, ну, правда. І викинути з вікна цю людину. А потім Татарова викинути з вікна. Ну, бо це буде наступне, ну, буде там два публічні скандали наступні в глобальних медіа. Це по Татарову скандал. І скандал по правках Лозового, які з Татаровим вже і пов'язані. Тому що, на нашу думку, ми переконані, він один з тих, хто блокує зараз в парламенті разом з народними депутатами. Треба віддати їм теж належне. Ліквідацію правок Лозового, це частина змін в кримінально-процесуальному кодексі, через які, щоб ви розуміли, вже закрито дві топ-справи. Через те, що народні депутати за 4 роки, за 4, не спромоглися відмінити спеціально зашиті в КПК норми, щоб рятувати топ-корупціонерів,
Так от, через те, що вони 4 роки не спромоглися це відмінити, вже закрита. Справа – це перший епізод «Роттердаму плюс», на якому встановлено збитків 20 мільярдів. 20 мільярдів гривень Ахметові Кампаска витягли з наших кишень, бо всі комуналку платили. І це правоохоронні органи антикорупційні, які ми разом створили після Революції Гідності, свою роботу зробили. Розслідували, вручили підозри, передали справу в суд, суд почав розглядати. Антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, антикорупційний суд свою роботу зробили і продовжували робити. Але дякуючи народним депутатам, діючим, президентській більшості, які не скасали правки Лозового, справа закрита. Крапка. Філітання комедія. Да. Все простіли Ахметової компанії. Або інша справа, яка теж вже закрита. Пам'ятаєте, короля контрабанди Альперіна? Ще президент казав, дайте про нього інформацію, де його знайти, і я там дам винагороду. Дали, знайшли. НАБУ і антикорупційна прокуратура розслідувала, влупила підозри, передала справу в суд, справу закрили. О, молодці! Депутати, ви молодці! Коли наступний раз оцей скандал черговий виліться в глобальні медіа, а він точно виліться, то нестиме відповідальність за це не журналіст, не медіа, не Папа Римський, а конкретно ви, народні депутати. От конкретно ви за це будете відповідати. Бо далі під закриття підуть справи. Другий епізод «Роттердаму плюс». Провадження по схемах Коломойського, де підозри вручено по схемах на 17 мільярдів гривень. Потім підуть під закриття «Стіна Яценюка», пам'ятаєте? От этот сітчастий забор на кордоні з Росією. Справа вже розслідувана, справа під знесення. Пам'ятаєте справу висотоміра, не висотоміри, Гладковського-Свинарчука? Розслідувана справа, підозри вручені. Під знос піде справа, бо народні депутати спеціально захищають корупціонерів, не ліквідовуючи правки Лозового. І таких справ 30 плюс ми найближчим часом оприлюднимо список. Можна ще одну історію? От мені оця історія з висотомірами і Гладковським, я хочу на цьому наголосити. Пам'ятаєте, ще за Порошенка журналісти Бігос.Інфо зробили розслідування про те, як Гладковський і Кампашка, молодший, розпилюють бюджет оборонпрому. Скільки тоді гівна вилили на журналістів? Позитивні блогери. Ті, хто розказував, що не можна робити скандали під час війни, обвинувачували журналістів, що вони ледь на ФСБ не працюють. Хоч одна пара. Я тобі маю сказати, що досі багато людей вважає, що це була замовна тема, і Бігус це зробив спеціально, щоб Порошенко програв вибір. Підозра була вручена фігурантам справи по тому, що розказав Бігус. Офіційно підозри було вручено. А це означає, що все там було сказано правду. Так от, друзі, які обливали гівном журналістів, майте гідність вибачитися. От правда. Бо майже те саме коло, яке тоді розказували Бігусу про ФСБ, нам про яйця Резнікова розказували. Оце майже те саме коло. Друзі, майте гідність вибачитися. Це ж дуже просто. Спробуйте. Хто стоїть за цими правками і чи впливають вони зараз на цей процес? Тому що, наскільки я розумію, ще місяць тому в парламенті був зареєстрований законопроект, за який, автори якого – керівництво фракції «Слуга народу» – Арахамія, Шуляк і «Голос», ті, які займаються антикором, там Устінова, Юрчишин і Радіна, голова антикорупційного комітету. Місяць тому було зареєстровано. В чому проблема? Чому досі не ухвалюється? Прекрасне питання до... Спочатку комітету правоохоронної політики на чолі з паном Іонашасом, де більшість «Слуг народу». Чому до сих пір законопроект не проголосований, не пішов в зал? Це питання до керівництва парламенту, чому вони не пнули комітет до сих пір? Це питання до «Слуг народу», ну в кінці кінців Арахамія може їх типу, зібрати, їм навряд по голові. Це питання до Офісу президента, який може що угодно продавити через парламент, якщо їм потрібно. Значить, їм потрібно, щоб цей законопроект зараз не голосувався. Ну, щоб встигнути закрити ще кілька справ. Дуже вигодно. Нічого не робиш,
а справи закриваються. Давайте про саму історію правок Лозового. Їх було прийнято парламентом попереднього скликання. Так парламент більшості Порошенка, Яценюка, Авакова прикривав свою дупу від провадження антикорупційного бюро, яке вже почало доганяти частину тієї братії. Хто виписував правки? За нашою інфою це робив суддя ОАСКу Вовк разом з одним з юристів Грановського. Ну, бо Грановський сам не писав, в нього там була команда тих, хто... Грановський рішав, а не писав. Так от, двійка цих чортів написали і провели через парламент, а парламент дуже прям помагав. Оці правки. Суть правок полягають в тому, якщо максимально скоротити, що термін розслідування справи до вручення підозри, до звинувачення людини обмежений в часі, сильно обмежений в часі. Такого немає ніде в світі нормальному. Ну, бо коли, поки нема підозрюваного, поки там нема обвинуваченого, як в якій країні, ну, то скільки хочете розслідувати? Ну, поки є термін давності злочину. Неможливо розслідувати за півтора року справу, яка в п'яти юрисдикціях. Вам тільки півроку будуть документи з інших країн пересилати. А ще треба підозру зробити, ще треба розслідувати, треба ще це все оформити. Вони спеціально зробили так, щоб неможливо було розслідувати. А далі магія. Приходить до влади Зеленський, його парламент. Треба віддати належне генпрокурору Рябошапці. Він тоді через президента, ми разом над цим працювали, подає законопроект, який ліквідовує цю проблему. І крім цього, робить інших багато гарних речей в КПК. Парламент приймає все, крім правок Лозового. Уявляєте? Яке співпадіння. Це був 19-й рік. Депутати вже нового парламенту захищають дупи не тільки старих, а й своїх на майбутнє. І врешті-решт, коли справи почали схлопуватися, і ми почали криком кричати, реєструється новий законопроект, який вже місяць валяється в комітеті Іонушуса і інших слуг народу. Друзі, ще раз. Наступний скандал глобальних медіа буде на тему права Лозового і татарам. Зафіксується зараз. І відповідальність буде конкретно на народних депутатах. На вас конкретно. Бо наступних що два тижні закриватимуться одна-дві справи. І ви, депутати, за це будете відповідати. А можеш пояснити мені один момент? А ті люди, які захищають ці правки Лозового, є такі люди зараз, і в мене там дискусія в Фейсбуці. Дивись, я не буду називати, але у них є два аргументи, наскільки я зрозуміла, найголовніших. Перше, типу, там поганому танцюристу яйця заважають, треба швидше розслідувати. А другий – це те, що якщо навіть парламент зараз скасує ці правки Лозового, то потім це рішення скасує Конституційний суд. Що ти про це думаєш? Привіт Сережі Лещенко з його дебільним меседжем. Ну, якщо Сережа Лещенко правий і КСУ знесе, так його президент зробив помилку в 2019 році, коли подав правки на відміну. Ну, президент Зеленський в 2019 році подав законопроект, який відміняє, який відміняв правки Лозового. Сережа, частину правок президент відмінив. Частину законопроекту президента було більшістю парламента президента прийняте. І той законопроект скасував частину права Лозового. Де подання в КСУ? Немає. І рішення немає. І цього разу не буде. Тому давайте не вигадувати причини, чому не треба зробити, що давно треба було зробити. Тепер про поганого танцора. От ті, хто таке трендить, у мене питання. Ви хоча б одне розслідування провели, танцори, тренера з танців. Для цих людей пояснюю. Складні економічні злочини ФБР розслідує не 2 і не 3 роки, а десь по 5, а десь і по 8, як було з Лазаренко, наприклад. Там трошки менше, бо там інший був злочин. Це 5-6 років. Інколи 7 років. Яких півтора? Що у вас в головах робиться? У вас експертиза в Україні може рік тривати. Експертиза. Експертиза рік може тривати. Так вам треба отримати документи з Австрії. Банківські проводки. Або зі Швейцарії. Ви хоч раз отримували інформацію про банківські проводки в Швейцарії офіційно? Спробуйте унікуми.
погані танцори, побачилися. Чому тоді в злочинах проти, ну, воєнних злочинах, та ще в ряді злочинів, оці правки ви відмінили? Ну, бо неможливо розслідувати, маючи ці обмеження. А от в корупційних і економічних, які безпосередньо депутатів стосуються, чомусь не відмінили. Яке співпадіння цікаве, правда? Дійсно, поганим танцорам мішає одна штука. Так тільки погані танцори в парламенті сидять. І совість точно не те, що їм заважає зараз. Я теж думаю, Арахамія і керівництво фракції, якби розуміло, що Конституційний суд може це скасувати все, то заради чого вони б це все реєстрували? Заради того, щоб що, пиль пустіть в глаза обществу? А ні. Якби це було навіть так, окей. Ну тоді, якщо всі в парламенті розуміють, що Конституція все одно знесе, так голосуйте, що вас тримує? Ну, якщо ви всі впевнені, що Конституція все одно знесе, то ви свою частину роботи зробіть унікуми. Ви не пояснюєте, що потім якийсь інший орган зробить. Ви свою частину зробіть, а не розказуйте, чому ні. Зупиню, щоб ми матюками далі говорити, бо далі буде далі матюки підуть. Тому я тебе перериваю і питаю тебе, в яких часових рамках має бути проголосований цей законопроект, щоб врятувати, ну, якщо не усі справи, то хоча б частину з тих 30, про які ти кажеш. Чи це вже неможливо? В 19-му році. Його треба було голосувати в 19-му році. А зараз, чим швидше, тим краще. Чим швидше, тим більше справ є шанс врятувати. Ну, дуже все просто. Бо коли їх ще позакривають, от тоді вже рятувати буде майже неможливо. Там є, ну, але це все така складна історія. Дуже все просто. Проголосуйте клятий законопроект. Одне голосування. Там навіть двох читань не треба. Там все понятно. Але ж ні, розказують одні, інші, чому треба. Проголосуйте, холєра. Ви це мали зробити в 19-му році. Ви, як депутати, цього не зробили. Спеціально не зробили. Спеціально. Бо ж голосування є, товариші, голосування є 19-го року. Думаєш, буде скандал, якщо не проголосують і почнуть ці справи вмирати? Та русські цей скандал точно зроблять. Та послухайте, навіть якби в нас було все ідеально в країні з темою корупції, то би росіяни нас всі вбили, бо це б'є по допомозі для нас. Це реально б'є. Так що ж ви, тупаки, спеціально даєте ворогу аргументи? Ви ж ладно, якби не було аргументів, якісь там журналісти щось вигадували. З цим працювати можна було б. А якщо, як в історії з Резніковим, скандал був, півроку захищали, змушені були потім звільнити. То що ти цьому протиставиш? Що ти цьому протиставиш? Ви ж самі робите так, що пропаганда росіян діє. Бо вони беруть одну тверду тему, як з Резніковим, і накручують на неї кучу брехні. Так ви винні, що ви цю тверду тему дали, розумієте? Це ваша відповідальність. Це те, що могли ви не робити. Так само буде з Татаровим і правками Лозового. Рівно так само. Наостанок покажу обличчя людини, яка відповідальна за все, що стосується правоохоронної системи в цій країні. Не моє, сподіваюся. Татарова. Я показала Татарова. Слава Богу. Дякую тобі за коментарі, за те, що ти пояснив цю складну історію. Будемо стежити, що буде далі з цим законопроектом, з цими правками. Віталій Шабунін був на «Є питання». Дякую. Дякую за можливість.